І знову тримаємо руку на пульсі усіх актуальних новин в нашому місті. Кілька тижнів тому ми говорили про те, що нарешті у нашому місті петиція за відкриття притулку для жінок, постраждалих від домашнього насильства, набрала необхідну кількість голосів і мала бути винесена на голосування на сесії Запорізької міської ради. Чим закінчилася ця епопея, розкаже наша сьогоднішня гостя. Ірина Кураченко, регіональна представниця Фонду народонаселення ООН із питань запобігання та протидії домашньому насильству у Запорізькій області. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, наша остання зустріч якраз була напередодні голосування. Так, оптимістична така була, бо ми дуже раділи, тому що мешканці міста Запоріжжя розуміють і підтримують петицію. Крім того, ми отримали необхідну кількість підписей до встановленого терміну. Тобто ми розуміли, і мешканці міста розуміють актуальність цього питання. Але депутати Запорізької міської ради проголосували проти або утримались. Тобто ні одна особа не підтримала цю ідею про створення притулку. Тобто виходить, що депутати Запорізької міської ради толерують насильство проти жінок? Тобто які виправдання можуть бути? Ну, можна і так сказати, але на мій погляд шукалися якісь такі рішення. Знаєте, вони вважали, що, на мій погляд, вважали, що це якийсь компроміс, але це введення в оману громадян, тому що можна так відповісти, що ми питання вирішили, тому що ми розширили можливості якогось комунального закладу. До речі, це комунальний заклад, який спеціалізується по правам дітей, тобто він має відношення до служби у справах дітей, вона опікується і утримує цей комунальний заклад, він має назву «Затишна домівка». І що зробили депутати? Депутати у положенні поставили кому між рядками, де кого, з ким працює, на яку категорію розрахований притулок, і написали в тому числі і на тих, хто постраждав від домашнього насильства. Тобто таке рішення, це абсурд. Чому? Абсурд тому, що, по-перше, хоч ми зустрічалися на комісіях депутатських, і я дуже, мені здавалося, на пальцях роз'яснювала, чому це небезпечно. Тобто ми створюємо такий безпечний простір, і сьогодні у всьому світі існують декілька мережа простірів, і може бути простір там першої сходинки для кризового такого реагування, і це навіть, знаєте, можуть бути там якісь кризові кімнати, в церкві, якісь там, кімнати, бізнес, там хтось, хто вважає за необхідним допомагати таким особам, які страждають від домашнього насильства. Друга сходинка – це шелтери, і вони мають там особливі вимоги до безпеки. Це не тільки броньовані двері, це перше таємне місце. Тобто це має бути таємне місце. Чому? Тому що ми завжди говоримо про ситуацію з домашнім насильством. Це цикл, і він не розривається тоді, коли постраждала особа вирішує залишити агресора. Бо агресор починає її переслідувати, шукати, маніпулювати і погрожувати. Да? Тобто, два тижні тому саме до нас зверталася жінка, вона прибігла вся в сльозах. Чому? Бо вона тут зустріла біля нашого офісу чоловіка. Це вийшло випадково. Вона його зустріла, і він був в стані сп'яніння. Він почав переслідувати. Дитина плаче, жінка налякана, всі налякані. Добре, що в цей час в нашому офісі, а це була субота, знаходилися чоловіки, які допомогли. Тобто ми визивали таксі і під охороною сажали жінку у таксі. Треба розуміти, що це дуже небезпечно. Іншими словами, якщо нині, наприклад, якщо ми розширюємо функцію цієї затишної домівки, де перебувають діти, якщо ми розширюємо, власне, цю домівку до жінок, постраждалих від домашнього насильства, і жінка, власне, туди потрапить, і агресор знає, що, тобто, адресу вже затишної домівки всі знають, так? Тобто він може прийти туди, і, власне, той чоловік, який, наприклад, минулого року облив бензином свою громадянську дружину та підпалив, він може спалити весь будинок з дітьми разом. Так, тобто тут в зону ризику підпадають не тільки самі постраждали, ті, хто знаходиться
працівники і таке інше. Тобто, ну, це, ну, ми кажемо про те, що це місце має бути таємним. Тобто, я вважаю, що депутати, вони не розуміють всю, ну, справу. І ти ж недавно розмовляла зі мною жінкою, яка сказала про те, що вона знайшла прихисток в кризовому центрі, центрі соціально-психологічної допомоги. Але вона вимушена була його залишити, тому що, ну, вона і місяця не перебувала там, як знайшов її чоловік, і вона вимушена, бо він почав її теж переслідувати. Тобто це випадки не одноразові, це система така. І я хочу сказати про те, що ми маємо створювати не один притулок, а мережу, як вже я говорила. Щось має бути такі кризові кімнати, які короткотермінове перебування, притулки, які розраховані на більш термін такий. І ще є таке нерозуміння, ну, крім безпеки, що фахівці, які працюють у цьому притулку, мають бути спеціально навчені і підготовлені. Чому? Тому що ситуація з домашнім насильством, я хочу згадати такий термін, відомий як вивчена безпорадність. І я зараз навожу приклади. Ви знаєте ці експерименти, да, психолога Селігмана з тваринами, коли струм додавав, подавався у клітинці, і вона не, і тварина не могла і покинути клітину для того, щоб отримати свободу. Да? Тобто, навіть тоді, коли в неї була така можливість. Так знаєте, чим закінчився цей експеримент? Ну, Селігман винес на руках тварину, бо вона фізично, хоча вона мала можливості, тобто в неї, ну, навіть не було розуміння, що вона може це зробити. Те ж саме відбувається, власне, і з жінками, постраждалими від домашнього насильства, яких роками піддаються тортурам вдома, навіть коли, так би мовити, двері відчиняються, вони не знаходять в собі сили, навіть думки не виникає, що вони дійсно можуть піти. І, власне, мають бути фахівці, які мають працювати із цією постраждалою. І це дуже така серйозна ситуація, тому що це мають бути підготовлені в психологічному плані, це мають бути супервізія, це, бо це, ви знаєте, коли читаєш і стикаєшся з такими випадками, то дуже сильно ти ризикуєш там виграти дуже швидко, тому що, ну, це, ну, доля, чоловіча доля, і діти дуже часто страждають, і коли це ти бачиш, то, ну, не можеш залишатися таким. До речі, дуже важливе питання. От я знаю, що депутати, власне, чомусь його не задавали. Якою є потреба в нашому місті для такого шелтера? Тобто, я читала, що від початку карантину на 66%, тобто, ну, більше ніж двічі, да, виросла кількість звернень до поліції з приводу домашнього насильства. Це при тому, що там максимум кожна третя взагалі телефонує в поліцію. Тобто ми маємо розуміти, що це тільки верхівка айсберга. Чи маємо ми якісь цифри, скільки хоча б приблизно жінок потребує такого центру в Запоріжжі? Знаєте, ну, є такі, для того, щоб ми не орієнтувалися навіть на якісь звернення, тому що вони теж мають якусь таку динаміку рік від року, а є міжнародні стандарти, і вони зазначені. І, до речі, Україна підписала, Стамбул підписала, але не ратифікувала Стамбульську конвенцію. Тобто вона зобов'язалася виконувати ці міжнародні стандарти, і де дуже чітко зазначено про те, що ми маємо створювати такі притулки. Одне соціальне місце, це мається на увазі, що місце для постраждалих з дітьми, одне соціальне місце на 10 тисяч населення. Давайте підрахуємо, скільки місць, наскільки місць і скільки нам місць має бути у притулках у місті Запоріжжя. Це те, щоб забезпечити потребу нашого міста. А скільки в затишній домівці взагалі? Ну так. Ви знаєте, я побачила таку інформацію, мені дуже цікаво, що за 2 роки вони прийняли і, ну, десь 114 чоловік, осіб, які отримали там допомогу. І я можу сказати, що така ж кількість зверталася до нашої організації. Наприклад, за рік звертається близько 50 чоловік. 50 осіб. Це можуть бути і жінки, і чоловіки, які постраждали від домашнього насильства. Зазвичай це більше жінки, тому що ми розуміємо, що нерівний вплив на чоловіків і жінок в випадках домашнього насильства сьогодні існує. Тому... І, власне, зовсім скоро жіноче свято, яке не свято краси та квітів, а свято боротьби жінок за свої права, наскільки я знаю, ваша організація, зокрема, збирається звернутися ще раз до депутатів та нагадати їм про їхні обов'язки. Я хочу сказати, що не тільки звернутися, а персонально звернутися, тому що ми хочемо, щоб мешканці знали героїв свого міста, тих, хто голосує проти того, щоб забезпечити безпеку в нашому місті.
Отже, вже за тиждень, 8 березня, якщо раптом хотіли привітати жінок із Міжнародним днем боротьби жінок за їхні права, приходьте до Запорізької міської ради, приєднуйтеся до жінок та, власне, згадайте про своїх сусідок, своїх родичок, власне, всіх жінок, яких ви знаєте, які, не, можливо, вам не байдужі, і які, ви можете навіть про це не знати, але можуть потерпати від домашнього насильства. І для того, щоб в наших новинах з'являлося менше інформації про те, що когось знову облили окропом, облили бензином та підпалили, забили до смерті, а були якісь більш позитивні новини, знаєте, ви можете до цього долучитися. Нагадаю, що сьогодні зранку з нами прокидалася Ірина Кураченко, регіональна представниця Фонду народу населення ООН з питань запобігання та протидії домашньому насильству в Запорізькій області. І ми говорили про притулок для жінок, постраждалих від домашнього насильства. Боріться за свої права, оскільки окрім вас цього робити нема кому. А наша програма продовжується наступною рубрикою.